ми з неї починали, це з корупції. Всесвітній день корупції сьогодні відзначаємо. Отже, власне, давай додаве. Я, власне, Наталю, не на нові теми, а на продовження теми вагнерівців. Лише зацитую пост Олександра Лємінєва, антикорупційного експерта, який нагадує, звідки і хто такі вагнерівці. Так от, переповідати історію, мабуть так, почнемо із тих, що, його міркування, взагалі його інформацію про вагнерівців, так, Олександра Лємінєва. Всі стежать за нашими північними сусідами. Нагадаю лише, що ці 33 особи, тобто йдеться про затриманих вагнерівців, в переважній більшості брали участь в збройному конфлікті на Донбасі, вбивали українських військових. Ці бандити воювали не тільки на території України, але й в Сирії, Лівії. Хоча, за словами Бутусова, більшість із них були просто найманцями, не воювавши за ЧВК. Між тим, у суті терористичного минулого це не змінює. Ми рухаємося до наступної теми. Так, у Міжнародний день боротьби з корупцією було б дивно про неї не говорити. Отже, з цієї нагоди генеральна прокурорка Ірина Венедіктова прозвітувала у Фейсбукові про свої досягнення у боротьбі із корупцією. Зокрема, наразі щодня правоохоронні органи викривають у середньому 44 корупційні правопорушення. За 8 місяців перебування Венедіктової на посаді генпрокурора система органів правопорядку викрила 7748 таких злочинів. Це на 10% більше, ніж минулого року. Також на понад 10% збільшилася кількість осіб, яких притягнули до кримінальної відповідальності за вчинені корупційні оборудки. 2937 осіб. За цей період засудили на корупцію, за корупцію 408 осіб. Цей результат збільшився тільки на 10%. Крім того, понад 8 разів збільшилася сума встановлених збитків державі. Майже 278 мільйонів гривень. Торік було лише 34 мільйони гривень. Також на 40% зросла сума відшкодувань. Андрій Городницький, політолог, із нами на зв'язку. Пане Андрію, день добрий вам. Ми ще вітаємо. Зі Всесвітнім днем боротьби із корупцією. Назаємо. Далі будемо говорити, напевно, що про позитивні моменти. Бачите, Венедіктова у цей день відзвітувала в себе на сторінці про ось такі здобутки у відсотковому навіть вигляді порахувала, наскільки дійсно прокурори, генеральні прокурори, напевно, що більш активні, більш працелюбні, напевно, що тому, що здійснює то цей процесуальний нагляд більш якісно. Але дивіться, в чому ситуація виходить, що генеральна прокурорка більше скажеться нам на ЗК за те, що так, як вони працюють і те, що надають, які матеріали їм, то, в принципі, тому і справи в судах, наприклад, розвалюються, нема з чим доказами працювати, ось ці матеріали якісь недолугі, не такі, яким би хотілося отримувати. Це одне. А в НАЗК кажуть, чекайте, хлопці, а ми як починали, у нас було більше повноважень, потім поступово нас там скоротили, там відрізали можливості, там і як ви хочете, ми будемо працювати. Як ви бачите, цей ланцюжок, так, наскільки він де дає, як то кажуть, збій, як ви бачите? Ви ж прекрасно знаєте, що коли ти приходиш до державної організації будь-якої, ти одразу отримуєш звернення кудись інакше. Ти бігаєш цілий день, не знаєш, до кого звернутися. Так само і тут, коли тебе звинувачують, що ми винен той, або винен той, коли вже крайньо вони йшли, самого маленького, самого бідного, тоді, можливо, до нього якісь відповідальності покладуть. Відповідно, що в цих органах ніхто ніколи не винен. От вина на ЗК, окей, добре, вина на ЗК. Так давайте знайдемо дійсно саме ту людину, хто має відповідати за організацію і, скажімо так, повністю організацію всієї справи, яка би мала піти в прокуратуру, а потім вже з прокуратури в суд. От, але давайте почнемо з того, що наскільки в нас самі прокурори готові до того, щоб доводити справу до кінця. І ми прекрасно знаємо, що самі справи ліпляться просто з чогось і палок. Ви ж прекрасно розумієте, що в нас, звичайно, будь-які справи, особливо топ-чиновники, вони завершуються ще навіть не почавшись. От і самі, скажімо так, підсудні майбутні в цьому дуже сильно зацікавлені. От, але говорити про те, що в нас тільки винна, наприклад, НАЗК, я не буду, тому що в нас винна взагалі вся система і антикорупційних, і правоохоронних органів, яка зараз існує через, звичайно,
яка ж зацікавленість, в тому числі і корупційну зацікавленість самих антикорупційних органів. Тому це така звичайна справа для прокуратури не вирішувати, не доводити справу до кінця. Угу. Ну, а от з приводу оцінок Венедіктової, ну, тому що теж киває у бік законодавства, мовляв, не настільки воно досконале, ось там такий закон заважає, а там всякий, ну, тобто, і вже є звернення, значить, від генпрокурорки з приводу, можливо, навіть і внесення певних змін до того чи іншого, може, десь і кримінального кодексу, так, аби, ну, нарешті якось полегшити свою роботу. Але певний термін є, і пам'ятаємо, що Зеленський давав відведений термін до кінця року Венедіктові на якийсь там результат. А от цікавий теж момент. Все-таки генпрокурор, генпрокуратура такий одноосібний орган, він ну, от, самостійний, він нікому, по ідеї, не підзвітний. А як має бути ось це відбуватися з політичної точки зору? Зеленський, як має сказати, Венедіктова, пані, прийдіть до мене, відзвітуйте чи перед Верховною Радою. А він же ж не повинен, не зобов'язаний звітувати. Він може з доброї волі написати у Фейсбуці пост. От, будь ласка, порівнюйте мою роботу. Як це все повинно з точки зору от політичної, правової відбуватися, пане Андрію? Як зробити оцінку Венедіктові, так? Ну, якщо говорити, скажімо так, з теоретичної точки зору і брати до уваги, наприклад, наші вчення Монтескьє і Лока про те, що у нас є розподіл влад і про те, що судова гілка влади є окремою і всі інші ще дві також є окремими, тоді можна говорити про те, що у нас дійсно є незалежні органи. Але давайте будемо чесні саме перед собою і перед всіма іншими людьми. Будь-який чиновник, будь-який керівник, чи той самий прокуратури, чи іншого якогось органу, він є підзвітний комусь. І зазвичай це воно відбувається, ну, або діляться на впливи, скажімо так, де-факто, хто внутрішньо, так звані сірі кардинали впливає на той чи інший орган, або напряму той самий президент розказує, кому що потрібно робити. В першій ситуації, звісно, президент має вплив на пані Венедіктову. Це 100%. Але давати йому її накази, казати, кого садити, він може. Але інше питання, чи вона його послухається. Всі прекрасно вже знаємо і кулуарно це обговорюють про те, що самі накази президента, вони вислуховуються, чільно киваються голівкою, але просто не виконуються. Тому що немає такої поваги до самого нашого очільника. От. Тому говорити про якісь посадки або топ-корупціонерів, або будь-яких інших, скажімо так, навіть з такої плюс-мінус середньої ланки, зараз говорити не варто. І ми бачимо, знову ж таки, по тих самих статистиці. Пані Венедіктова наводила дуже прекрасні цифри, там, що ми все збільшили, збільшили кількість посадок, збільшила кількість справ, доведених до суду. А гучних серед них катма, правда ж? Ну, тобто, немає, як мінімум. Але суть в тому, що вона назвала 200 мільйонів гривень там зібраних з корупціонерів. Невже вважають, що в Україні 200 мільйонів гривень – це нормальна сума? При тому ж таки, що тільки мінімально з самої митниці говорять, що сірі темники йдуть у мінімум 6 мільярдів доларів. Це тільки мінімальні. Я вже не говорю про податкову і фіскальні, багато інших служб, які просто масово збирають кошти і про це не звітують, і, звичайно, це все розходиться в кишені. От. А давайте вже візьмемо теж і інший орган. Давайте візьмемо орган СБУ, який також тотально корумпований, який лізе, куди йому не треба лізти, який бере справи, знову ж таки, по медицині, медичні курірує повністю всі кримінальні справи і так далі, тому подібне. Тобто СБУ має займатися Службою безпеки України. Займайтесь, будь ласка, своїми безпековими органами. У нас є правоохоронні органи для того, щоб контролювати і бізнесменів, і інших. Або, слава Богу, просто не чіпайте тих самих бізнесменів. Ну, от хочуть депутати, так, все ж таки обмежити оцей функціонал контролю бізнесу СБУ. Ну, там противляться, побачимо, що з цього вийде. Так. Ви ж пам'ятаєте, коли тільки прийшов пан президент, і йому говорили, коли він обрав свого такого друга вірного на голову СБУ, і він казав, давайте знімемо цей очільника відділу К. Він ж нікому не потрібний, всі прекрасно знають, що це тотальний корупційний орган. Ні, він нам потрібен, без нього ми не можемо боротися.
Але саме це, тому що кадри вирішують усе, пане Андрію. Очільник цих кадрів системи теж має бути. Прошу, а скажіть, будь ласка, от в розрізі аналізу постаті, так, Венедиктової, ну дозволимо собі назвати постаттю, то чи не повторюється, скажімо так, той же самий образ, і навіть, ну не те, що образ, але все-таки от Аваков і Венедіктова тепер уже якось, ну, стають рівносильними. І це ніби такі персони нон-грата, які самі по собі виступають у своїх офісах і в своїх міністерствах. Не знаю, що ви це взяли. Аваков, так, дійсно, він особа, скажімо так, персоналізована і відокремлена від теперішнього уряду. Але сказати, що він виступає сам по собі, ну, складно. Звичайно, такі люди не можуть ніколи існувати самі по собі. Є також вплив ззовні. І також ми знаємо, що у нас олігархічна держава. І кожен олігарх, звичайно, має вплив на ту чи іншу персону. Тому говорити про те, що пан Аваков сам мастодонт такий окремий, який сидить і керує своїм відомством половини держави, звичайно, ні. У нього також є дуже багато сфер впливу і на нього, і від нього, які не можуть його робити таким уособленням. А про Венедіктову взагалі говорити, ну, не дуже рано, а взагалі неможливо про це. Тому що пані Венедіктова залежна від всіх і від всяк. От, і при потребі також можна зняти, про що і зараз також обговорюється дуже сильно. На інших, знову ж таки, підконтрольних, на іншого підконтрольного такого чоловіка, кого зараз ім'я ще не буду називати, але про те, що вже це обговорюється, і в скорому часі це все можливо, що пані Дікто також піде на відставку, це, звичайно, це є така штука. Тобто вона не є особливим таким, що вона вчепилася і буде керувати. Генеральний прокурор це не є таким, скажімо, суперорганом. Сьогодні ти є, завтра його немає. Тому, звичайно, генеральні прокурори, вони занадто корумповані і стараються набрати побільше собі в кишені за цей період, що вони є на посаді, щоб потім жити собі прекрасно і мати ще пачку справ, як ми пам'ятаємо по пану Луценку, да, що завжди була пачечка справ, щоб його часом не чіпали в майбутньому на тих чи інших осіб. Типу звільнення Венедиктової не за горами? Я про це чув, і про це говорять вже, знову ж таки, досить довгий час. Ну, але поки що не говорять, а хто ж назамість, так? Ніяких персон не обговорюють як наступного генпрокурора, тому що ми розуміємо, що і підтримка має бути у тому чи іншому рішенні. Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Городницький, політолог, був із нами на зв'язку. Далі час новин на четвертому, і їх готовий вже розповісти.